Підготовка до чемпіонату України з фехтування триває. У Хмельницькій до ЮСШ номер 3 спортсмени продовжують навчально-тренувальні збори. Щоденно для них проводять майстер-класи кращі тренери України, які за своїми плечима вже мають чималий досвід. Тож діляться з ним не лише з дітьми, а й один з одним. У нас є дуже добра можливість проводити повноцінні трьохчасові тренування, такі, як ми проводимо і для дорослих спортсменів. Для нас тут створені всі условия в цьому плані, тому ми займаємося з дітьми, проводимо повноцінну розмінку, маємо час і на парні упражнення, і, звичайно, даємо індивідуальні уроки. Правильне положення, там, ручки як стоять, як ножки стоять, як робиться випад. Підказуємо всякі різноманітні такі нюанси, які в майбутньому, коли вони вже попадуть навіть в кадетську зборну, які нам не прийдеться потім і справляти. Тот, хто хоче знайти чогось нового, хотя, в принципе, в моем возрасте, казалось бы, чего же нового искать. Но, тем не менее, все равно интересно пообщаться с коллегами и посмотреть, что они делают. У каждого какие-то свои методы, свои способы. Окрім парних поєдинків, фехтувальники мають можливість тренуватись і індивідуально з власним тренером. Адже саме у цьому віці необхідно закласти усі базові навички. Кожен тренер должен своїм учеником працювати особисто. Це займає в середньому з маленькими дітьми ми працюємо 25-30 хвилин. Тому що більше вони не усваюють інформації. З великими дітьми ми працюємо, або з дорослими спортсменами, буває і по годині, і по півтори години. Самі ж діти ці тренування сприймають з неабияким ентузіазмом, бо щодня дізнаються багато нового та корисного. Крім того, в кожного наставника своя методика викладання і свої секрети мистецтва. Одна із спортсменок Дарина каже, що мріє про олімпійську медаль. І вже у такому юному віці розуміє, шлях до олімпійських висот долають лише найсильніші. Подобається тренуватися на фехтуванні, бо тут взагалі не плачуть сильні люди. А перевірити, наскільки дієвим для спортсменів стануть перші навчально-тренувальні збори, зможемо дізнатися з результатів останнього турніру.